У Києві двічі зранку лунала тривога. Над містом фіксували і збивали безпілотники, які кружляли над різними районами. Було добре чути роботу ППО. Зараз тривога ще зберігається на Сумщині і Харківщині, а також на Запоріжжі та частині Дніпропетровщини. Повітряні сили ЗСУ нещодавно повідомляли про кілька груп дронів і про загрозу ракетних ударів у прифронтових областях. Понад 3 десятки населених пунктів упродовж доби атакували росіяни на Херсонщині. У Кізомисі вони з дрона вбили місцевого жителя, який просто був на вулиці. Напередодні поцілили з ударного безпілотника по багатоповерхівці в центральному районі обласного центру. Внаслідок прямого влучання потрощило квартири, повибивало вікна й двері. Вже багато місяців Херсон ворог щодня накриває з безпілотників, вибухівку скидає на пішоходів, на цивільні авто. Найнебезпечніші зараз прибережні райони міста, які ближче до позицій ворога. Там багато руйнувань і більшість жителів евакуювалися звідти, адже через масштабні пошкодження мереж там немає ні світла, ні води, ні тепла. Тактика росіян, скажімо так, непередбачувана, тому що абсолютно безпідставно атакуються цивільні об'єкти, житлові будинки, просто люди, які йдуть по вулиці, там пересуваються за хлібом, їдуть на велосипеді чи на автомобіль. Більшість міста зараз знаходиться зі світлом і з водою, але якщо говорити за прибережні райони, такі як там мікрорайон Корабел, Антонівка, Садова, то, звісно, там немає ні світла, ні газу, ні тепла, і цю зиму точно не буде. Обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками та опікунами оголосили ще з 5 населених пунктів Запоріжжя. Про це повідомив міністр розвитку громад і територій Олексій Кулеба. Йдеться про 4 десятки неповнолітніх у 2 громадах. Нагадаю, на початку січня в Запорізькому районі розпочали обов'язкову евакуацію сімей з дітьми із прифронтових сіл Кушугумської та Тернувацької громад. Нині ж потрібно евакуювати дітей із 26 родин. Проте через прильоти із прифронтових сіл виїжджають також дорослі. Ми жили у Микільському, Запорізька область. Виїхали, бо до нас прилетіло 6 числа, хату розбило, немає, нічого не осталося. Після того, як прилетіло, ми виїжджаємо в друге село, ждемо, поки тривога закінчиться, потім вертаємося. Страшно, звісно, спати. Я вже до дитини поїду, не знаю. Чернігівська область. В батьківській хаті дуже важко все бросати. Вони горять в пеклі, як вони надоїли вже. Обшуки тривали всю ніч. Юлія Тимошенко підтвердила інформацію, що в офіс Батьківщини навідалися детективи НАБУ, щоб провести, цитата, невідкладні слідчі дії. Напередодні вони анонсували, що викрили керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України, який нібито пропонував неправомірну вигоду низці народних депутатів, що належать до різних фракцій, у замін на голосування за або проти щодо конкретних законопроєктів. Прізвище не називали, але сьогодні Юлія Тимошенко фактично підтвердила, і йшлося саме про неї. От тільки звинувачення називає піар-ходом силових служб. Мовляв, під час обшуків в неї нічого не виявили, але забрали робочі телефони, парламентські документи і особисті заощадження, інформація про які є в декларації. Детективи НАБУ своєю чергою публікували записи, де голос схожий на голос Юлії Тимошенко, спілкуються із нардепами щодо голосування, а також є відео самих обшуків. Щоправда, із заблюреним обличчям. Юлія Тимошенко пообіцяла доводити неправомірність звинувачень. Каже, що це вже не перша, нібито політична справа проти неї. Ну а далі уривок з відео, яке опублікувало НАБУ, і виступ сьогоднішньої Юлії Тимошенко. Это постоянно действующая история для каждого человека. Одного человека. Это устроит так? И... Лучше, чем было. Нет, и у нас 1 месяц, это считается 2 сессии. То есть мы платим 10 за 2 сессии, платим предоплаты за 2 сессии. Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе, или кто с вами вместе. И я буду вам отдавать, а вы и давать буду, как мы голосуем. Виявили грошові кошти номіналом
Попередньо $100 американських доларів. Я і Власенка, і вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті це був орган політичного тиску на політиків, на вищих посадових осіб. Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, який прес-реліз вони виставили. Отже, тема скандальних обшуків сьогодні вплинула на роботу Верховної Ради і відтермінувала питання, що були на порядку денному, зокрема і кадрові, але все ж до призначень справа таки дійшла. Про рокерування в уряді зараз розпитаємо кореспондента ТСН Ігоря Бондаренка, який від ранку стежить за подіями в парламенті. Ігорю, тобі знову слово. Які новини із Верховної Ради маємо на тепер? Нагадаю, Свята, що добу воююча країна була без міністра оборони, і щойно народні депутати підтримали на цій посаді Михайла Федорова. 277 голосів за. Перед цим Михайло Федоров доповідав з парламентської трибуни про своє бачення реформування міністерства та сил оборони. Ну і окреслив головні перші кроки на цій посаді. Зокрема, він говорив про паперову армію, радянські підходи, бюрократію та збої у забезпеченні фронту. І це головні проблеми, що заважають нині українській армії наближати нашу перемогу. Ну і над цим, зокрема, буде працювати новий міністр оборони. Михайло Федоров нагадав, що працюючи на посаді цифрового міністра, вже було багато зроблено для українського війська, а саме дрони, наземні роботизовані комплекси, різноманітні реби та інші інноваційні технології, і разом із застосуванням штучного інтелекту. Ну і технологічність української армії, Федоров сказав, що у нас є, і треба масштабувати, ну і змінити безпосередньо підходи в організації, знов-таки, роботи українського війська. От що сказав Михайло Федоров. Моє перше завдання є провести реальний аудит фінансів в Міністерстві оборони, зрозуміти, як в цьому році нам потрібно функціонувати. Не хочу бути популістом, хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус 300 мільярдів, 2 мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і 200 тисяч в СЗЧ. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі. І так, за 277 голосів, і Михайло Федоров, новий міністр оборони, він одразу склав присягу на вірність українському народові. Ну, а депутати одразу взялися за наступне рішення – це продовження воєнного стану та продовження загальної мобілізації. Це вже 18-й раз депутати продовжують цей стан, і 330 голосів щойно депутати проголосували за продовження воєнного стану. Надалі у нас кадрові рішення – це з другої спроби призначити Дмитра Шмигаля на посаду міністра енергетики. І тут же не все так однозначно. Чи вистачить голосів? Тут будемо дивитися. Студія. Дякую тобі, кореспондент ТСН Ігор Бондаренко з парламенту, де вчора міністрів звільняли, сьогодні вже частково перепризначили. В Україні є новий міністр оборони. Близько 400 будинків у столиці залишаються без опалення. Наразі комунальники не можуть сказати, коли туди подадуть тепло, але фахівці роблять все можливе, щоб це сталося найближчим часом, заявив виконувач обов'язків першого заступника міського голови Петро Пантелєєв. Мова про будинки в Печерському, Голосіївському, Солом'янському та Шевченківському районах столиці. Роботи з відновлення теплопостачання там тривають цілодобово. Через пошкодження критичної інфраструктури місто вимушене використовувати альтернативні джерела живлення,
Зокрема, генератори загальною потужністю близько 15 МВт. Вони потрібні для подання теплопостачання в ті будинки, де тепло залежить від наявності електрики. Також 140 локальних котелень у місті наразі працюють на генераторах. Для людей обладнали понад 1300 пунктів незламності, зокрема і пересувних. Щодо електропостачання, наразі діють аварійні графіки вимкнення і перспектив переходу на планові графіки немає. Ситуацію із світлом на правому березі вдалося трохи стабілізувати, на лівому все ще складніше. До того ж, через обстріли та погодні умови ситуація постійно змінюється. Проводяться роботи зараз на пошкоджених об'єктах, на кожному об'єкті. І ми цілодобовий режим такої роботи, але обладнання, про яке ми говоримо, це не просто там трубопровід або якась будівельна конструкція. Енергетичні об'єкти є набагато складнішими. І враховуючи те, що маємо справу з ракетами, то, звичайно, відновлення потребує значного терміну, тому ми поки що говоримо про графіки, екстрені графіки, в яких ми перебуваємо. А тепер докладніше про те, як триває робота столичних пунктів незламності. Крім постійних, у школах, садках та державних установах працюють ще й тимчасові намети, в яких можна підзарядити гаджети, зігрітися. В одному з таких зараз кореспондентка ТСН Нелі Ковальська, точніше, поряд з одним з таких. Нелі, отже, чи багато охочих звернутися до такого мобільного пункту незламності? І що взагалі розповідають люди про ці нелегкі для них дні? Ну, ти знаєш, людей набагато більше стало у порівнянні з тим, що було вранці. Ми вам показували вранці майже порожній пункт незламності, але до півдня побільшало людей. Очевидно, в людей сідають гаджети просто, і от вони з часом приходять сюди, здебільшого тут пенсіонери, в принципі. І буквально півгодини тому сюди привезли гарячі обіди. Гарячі обіди розвозять по всіх пунктах незламності, де, зокрема, чергує Червоний Хрест. Це не було анонсовано заздалегідь, але, ви знаєте, люди не відмовляються від можливості поїсти гарячого, оскільки будинки от в цьому районі, наприклад, здебільшого на електриці, і люди змушені зараз у ці важкі часи харчуватися в сухом'ятку. Фактично сьогодні від гарячого горохового супу, гарячої гречки з м'ясом тут майже ніхто не відмовлявся. У нас сьогодні і суп, і друга страва, так, я так розумію? Так. О, Боже, воно так смачно виглядає навіть. Ну і знаєте, я маю сказати, що от кожен пункт незламності – це безліч людських історій. Тут здебільшого люди вже у віці, які живуть самі. І сьогодні я познайомилася з надзвичайною парою Раїса і Олександр, які разом вже 53 роки. Вони переселенці з Херсона. Вони страшенно сумують за своїм домом. Зараз тут у Києві приїхали сюди, аби сховатися від війни, змушені терпіти холод і неможливість поїсти гарячого, бо вдома все на електриці. Але от найщемніше, про що сьогодні вони згадували у нашій з ними розмові, це те, які ж гарячі батареї були в Херсоні до того, поки на Україну не напала Росія. Переселенці, так що багато не накупляється. З Херсона. Дочка, да, не знаю. Там уїхали люди, а вона взяла, як доглядати. Що світла і тепла. Найскладніше, чи як? Війна. Це саме складніше. Ми вже скільки разів збиралися в той Херсон, не знаю. Ну і от саме таким людям тут допомагають, зокрема, і психологи. Ми поспілкувалися з одним з них, який тут працює постійно. Він розказав про те, що дуже відрізняється запит від літніх людей і від людей молодих. Молоді, як правило, приходять із конкретними питаннями. Приходить людина, каже, в мене, наприклад, панічна атака, що мені робити, допоможіть мені. І їй дають конкретні рекомендації або радять, де прочитати, що робити, або допомагають тут певними техніками. А от для
того, щоб трошки заспокоїти одиноких літніх, яким в цій ситуації найважче, дуже насправді небагато треба зробити. Прошу послухати. Одинокі літні люди приходять, і вони це усвідомлюють, вони про це розповідають, вони дуже вдячні пункту обігрів, вони вдячні таким молодим відносно людям, які їм допомагають, посміхаються, які говорять, що якщо людина просто посміхнулась, чужа, яку вона не знає, вона вже щаслива, їй вже стає краще, тепліше. Ну і головне, про що тут говорять і спеціалісти, і звичайні люди: впораємося з усім, будемо допомагати одне одному і впораємося з усіма складнощами. Свята. Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Тетяна Ліковальська біля одного з мобільних пунктів незламності у столиці, які допомагають киянам на тлі морозів, знеструмлень, холодних батарей, постійних російських ударів по об'єктах енергетики. Надати Україні гарантії безпеки проситимуть лідери країн Великої Сімки Дональда Трампа під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Як пише видання Financial Times, європейські політики хочуть взяти участь у зустрічі президентів України і США. Вона може статися вже наступної середи. А от сам форум розпочнеться в понеділок і триватиме до п'ятниці. Лідери Франції, Італії, Німеччини, Канади, Британії та ще президентка Єврокомісії спробують домогтися, щоб Трамп таки схвалив декларацію про надання нашій державі гарантій безпеки. Документ узгодили минулого тижня на саміті в Парижі, де також учасники коаліції рішучих схвалили план спрямування до України миротворчих сил, але реалізувати його зможуть лише після зупинки бойових дій. Співрозмовники Financial Times наголошують, що реалізація плану неможлива без американської підтримки, і європейські лідери не впевнені, наскільки Трамп особисто ладен підтримувати Україну після можливої мирної угоди з Росією. Стів Віткоф і Джаред Кушнер найближчим часом планують відвідати Москву та зустрітися з Путіним. Про такі плани довідались агентства Bloomberg та Reuters. Спецпосланці Трампа, ймовірно, представлятимуть кремлівському керманичу і його команді останній проект мирних пропозицій. Переговори також стосуватимуться гарантій безпеки від США та Європи. Зустріч може відбутися вже цього місяця, хоча плани не остаточні, їх можуть перенести через заворушення в Ірані. В Білому домі поки що офіційно цього не підтверджують. Буквально минулого тижня в Парижі відбулися переговори на рівні коаліції охочих, де оприлюднили ось цю декларацію про надійні гарантії безпеки для України, яка, зокрема, передбачає розміщення багатонаціональних сил у нашій державі після припинення воєнних дій із підтримкою Сполучених Штатів. Долю Гренландії сьогодні будуть обговорювати в Білому домі. Віце-президент США Джей Ді Венс прийматиме там міністрів закордонних справ Данії і, власне, самої Гренландії. До них доєднається американський державний секретар Марко Рубіо. Найбільший острів у світі хоче собі Дональд Трамп, нібито з міркувань нацбезпеки, щоб створити там військову базу. Бо інакше, мовляв, їх захопить або Росія, або Китай. Окрім того, цей регіон багатий на рідкісно земельні елементи. Категорично проти такого кроку Данія. Саме в складі їхнього королівства Гренландія і перебуває. Данська прем'єрка Мете Фредріксен попередила, якщо США силою візьмуть контроль над островом, це означатиме кінець трансатлантичного оборонного альянсу НАТО, на який Європа десятиліттями покладалася в питаннях безпеки. Нині серед європейців розробляють план посилення військової присутності на острові, і лідери в цьому Велика Британія та Німеччина. Самі гренландці категорично відкидають ідею бути частиною Сполучених Штатів. У тамтешньому уряді зверталися до Сполученого Королівства, щоб ті допомогли їм відбити можливу загрозу з боку Дональда Трампа. Гренландія не хоче належати Сполученим Штатам. Гренландія не хоче, щоб нею керували Сполучені Штати. Ми обираємо НАТО, ми обираємо Королівство Данія, ми обираємо ЄС. Зараз не час для внутрішніх дискусій і розколу. Це час стояти разом і будувати ту спільноту, яку ми знаємо і якої прагнемо. Йдеться не лише про Гренландію чи Королівство Данія. Йдеться про неможливість змінювати кордони силою, про неможливість купувати інший народ. І про те, що малі країни не повинні боятися великих. Саме тому ми чітко висловлюємо свою позицію. І саме тому багато союзників роблять те саме у країнах Північної Європи, в Європі та в усьому світі.